Вітання вам, добрі люди! Час прогнозу погоди на 9 каналі. Якою буде середина робочого тижня і чи дочекаємось ми жаданої прохолоди? Одразу скажу, що до нас прилетить свіжий вітер, протягом дня мінятиме напрямки і подекуди навіть можливі пориви до 14 метрів на секунду. Атмосферний тиск триматиметься комфортних позначок, а от сонце тримає позиції. Певно, віддає все те тепло, якого нам так не вистачало в засніжені дні пізньої весни. Щоправда, ночі стануть дещо прохолоднішими, а вдень припікатиме. У Дніпрі ні хмаринки, ні дощинки. Ясна ніч, ясний день з температурами від 22 вночі до плюс 34 в обідню пору. Лише вітер з півночі принесе трохи свіжості і по обіді дмухатиме з поривами до 12 метрів на секунду. Для гарного вигляду та комфорту вживайте чисту воду. Вода від торгівельної марки «Водолій» – це чиста вода від чистого серця. Північно-східний вітер долетить і в Марганець та Нікополь. Тут вдень можливі пориви до 11 метрів на секунду. Яскрава таріль сонця вдень розігріє ці міста до плюс 33, а вночі температура опуститься до плюс 25. У Кривому Розі та Жовтих Водах небосхил протягом усієї доби теж буде ясним. Під яскравим місяцем можна буде гуляти при плюс 25 та плюс 22, а вдень температура підніметься до 33 та 31 спекотних градусів. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді нічні температури триматимуться позначок 25, 23 та 24 теплих градусів відповідно. Вдень сонячні промені залють міста та розігріють їх мінімум до 30 градусів. Вітер бавитиметься зміною напрямків, тому можливі пориви до 14 метрів на секунду. А чи не зміниться погода на морських берегах? Ні, погода якраз для засмаги та відпустки. Отож, в Одесі затемна термометри покажуть плюс 24, а вже ранком почне припікати і на обідню пору маємо тут плюс 32. Вода в Чорному морі, як нічна температура, плюс 24. Ну, повна гармонія. Збердянська спека нікуди не збирається. І вдень включить прогрів повітря до плюс 35. Ніч не обіцяє прохолоди, бо температура плюс 29, то не дуже прохолодно. Азовські хвилі мають температуру 28 теплих градусів. Як видно з інформації синоптиків, така погода чекає нашу область аж до кінця тижня. Але ж природа непередбачувана. Захоче і влаштує нам зливу. І синоптиків не спитає. Головне – щирі посмішки за будь-якої погоди. З вами була Тетяна Запаря. Зустрінемось після короткої літньої сієсти на 9 каналі. Бувайте бадьорі!